Як не стати жертвою онлайн-шахраїв? Сьогодні в інтернеті можна реалізувати базові потреби. Придбати усе необхідне – продукти харчування, ліки, одяг, побутові товари, оплатити комунальні платежі, замовити їжу з закладів громадського харчування, знайти та орендувати приміщення. Водночас така онлайн-активність призвела до зростання шахрайства в інтернеті. Остерігайте сайтів-двідників та фейкових інтернет-магазинів. Ніколи не залишайте свої персональні дані на незнайомих або підозрілих сайтах. Нині поширеним є шахрайство, що полягає у створенні сайтів-двійників. Сторінка, яку ви відвідуєте, візуально виглядає як справжня. Має шту кольорову гаму, містить приблизно шту інформацію, що й офіційний сайт. Однак у гіперпосиланні вказані зайві букви або цифри. Оплативши товари чи вказавши власні персональні дані на сайті-двійнику, ви потрапляєте у пастку шахраїв. Необхідні вам товари чи послуги ви не можете отримати, а ваші персональні дані можуть бути використані проти вас. Тому перед введенням своїх даних переконайтесь, що ви точно перебуваєте на офіційному сайті. Іншим поширеним видом інтернет-шахрайства є функціонування несправжніх інтернет-магазинів. Такі магазини можуть пропонувати товари, яких у них немає в наявності або вони в неналежному стані. Остерігайтесь також продавців, які пропонують товари за дуже низькою ціною, але з частковою або повною предоплатою. Для купівель в інтернеті краще використовувати перевірені інтернет-майданчики, адміністратори яких можуть гарантувати вам повернення коштів у разі, якщо товар не буде відправлено або якщо він буде неналежної якості. Якщо ж у вас є необхідність скористатися послугами невідомого вам інтернет-магазину, тоді обов'язково вивчіть відгуки про продавця та купуйте товари з накладеним платежем, тобто оплачуєте вартість товару після отримання та огляду. Ви виграли приз? Це не факт. Також часто шахраї розміщують на сайтах оголошення про роботу. Зазвичай пропонують виконувати легку роботу за помірну оплату. Наприклад, складання ручок, наклеювання марок, збір аксесуарів. Роботодавець-шахрай пропонує надіслати вам матеріали для такої роботи поштою. Однак, щоб уникнути будь-якого ризику, він встановлює для вас мінімальний завдаток, який буде вам повернуто разом з першою заробітною платою за виконану роботу. Оплативши такий завдаток, ви не отримаєте матеріали для роботи і втратите свої кошти. Пам'ятайте, що роботу варто шукати на офіційних сайтах та обов'язково перевіряти роботодавця. Ще одним поширеним видом інтернет-шахрайства є надсилання на електронні пошти або у соціальній мережі повідомлень різного характеру, які зводяться до того, що вам необхідно сплатити певну суму коштів. Так, наприклад, часто посилають повідомлення щодо виграшу великої суми коштів або цінного призу. Автори повідомлень вказують на необхідність сплати певного відсотку від виграшу задля покриття комісії та інших витрат, пов'язаних з конвертацією коштів чи відправкою призу. Варто пам'ятати золоте правило – безкоштовний сир тільки у мишоловці. Для початку згадайте, чи брали ви участь взагалі в якихось акціях. Дізнайтеся у представників офіційні умови акції, поцікавтеся назвою та сайтом компанії, що проводила дану акцію. У разі, якщо ви сплатили кошти на вказані рахунки, то швидше за все ніяких грошей та цінних призів ви не отримаєте. Автор повідомлення перестане відповідати на ваші листи. Не варто вірити всім повідомленням. Ваш родич потрапив в аварію, необхідні кошти – це інший тип повідомлень, які використовують шахраї в інтернеті. Гроші, зазвичай, потрібно сплатити терміново, оскільки нібито це питання життя та смерті. Так особа, отримавши таке повідомлення, починає панікувати та намагається допомогти своєму родичу чи другу у стресовому стані і перераховує кошти на вказаний шахраєм рахунок. З часом виявляється, що все в порядку, автор повідомлення більше не виходить на зв'язок. Отримавши таке повідомлення, насамперед варто діяти розсудливо. Для початку спробувати зв'язатися з людиною, стосовно якої ви отримали повідомлення. У разі, якщо вона не виходить на зв'язок, тоді спробувати дізнатися більше про описану ситуацію з будь-яких інших джерел. У будь-якому разі надсилати гроші варто лише, якщо ви встановили дійсність фактів, зазначених у повідомленні. Повідомлення нібито від банківських установ про блокування вашого рахунку. Зазвичай такі повідомлення містять заклики до відправлення ваших даних. Наприклад, пін-коду до картки, 16 цифр, що вказані на картці, термін дії карти, CVV-коду. У такому разі варто звернутися до банку за офіційною електронною адресою або офіційним номером телефону для уточнення ситуації. У жодному разі не повідомляйте даних щодо ваших банківських карт та рахунків стороннім людям. Правила безпеки в інтернеті.
Прораховані вищі варіанти інтернет-шахрайства є найпоширенішими, але не виключними. З кожним днем з'являються нові види шахрайства в інтернеті. Для того, щоб не втрапити у пастку шахраїв, варто під час здійснення операцій в інтернеті дотримуватися таких правил. Не вказувати власні персональні дані на неперевірених сайтах. Нікому не повідомляти термін дії банківської карти та CVV-код. Перевіряти гіперпосилання та наповнення сайту на відповідність офіційним даним компанії. У разі отримання спірних листів чи повідомлень не здійснювати ніяких оплат до встановлення обставин ситуації, що виникла. Не робити предоплат у неперевірених інтернет-магазинах. Не користуватися неперевіреними оголошеннями щодо роботи, яка обіцяє швидкий заробіток за внесення завдання. Що ж робити, якщо ви стали жертвою інтернет-шахраїв? Необхідно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати 102. Зберіть інформацію, що підтверджує факт вчинення щодо вас шахрайських дій. Чеки про оплату, квитанції з банку про проведення грошових операцій, роздруківки оголошень, посилання на сайт. Зверніться до адміністратора сайту з метою блокування сторінки шахрая, а також зателефонуйте в банк, через який було здійснено платіжні операції. Повідомте, що переказ здійснено на рахунки шахрая. Тільки після притягнення винної особи до кримінальної відповідальності ви можете звернутися до суду з вимогою відшкодування матеріальної та моральної шкоди. Згідно з частиною 1 статті 1212 Цивільного кодексу України, особа, яка набула майно або зберегла його у себе за рахунок іншої особи без достатньої правової підстави, зобов'язана повернути потерпілому це майно. Особа зобов'язана повернути майно і тоді, коли підстава, на якій воно було набуте згодом, відпала. Тому дієвим способом захисту, у разі якщо перерахували кошти шахраям в інтернеті, може бути звернення до суду з позовом про повернення безпідставно набутих коштів до власника банківського рахунку, на яких здійснено зарахування коштів. Хочу акцентувати увагу глядачів. Справи щодо притягнення шахраїв до відповідальності можуть тривати роками. Тож стягнути назад кошти може бути дуже важко або й навіть неможливо. Саме тому важливо бути дуже уважним, не довіряти незнайомим людям, перепровіряти інформацію, бути пильним. Такі ситуації краще попередити. Що робити, якщо ви втратили паспорт чи телефон? У багатьох людей телефон прив'язано до банківського рахунку. Ми користуємось Приват24, розраховуємося у магазинах. Перше, що треба зробити у разі втрати телефона, це заблокувати банківський рахунок, а надалі звертатися у поліцію. До центру безоплатної правової допомоги надходили звернення, коли людина втратила телефон, а потім на її банківський рахунок було оформлено кредит. Звернення до поліції допоможе зафіксувати втрату телефона і убезпечить у разі, якщо шахраї візьмуть кредит від вашого імені. Тож у разі претензій з боку банку можна буде довести, що це шахрайські дії. Радимо також потурбуватися про те, що ваш телефон було прив'язано до ваших паспортних даних. Це можна зробити, написавши заяву у сервісних центрах мобільних операторів. Тоді шахрай не зможе використовувати ваш телефон у своїх злочинних цілях, адже при зверненні щодо відновлення номеру у нього запитають номер та серію паспорту.